Через ускладнення погодних умов рятувальники допомагають водіям боротись з ожеледицею. Для цього працівники УДСНС підготували техніку, за допомогою якої витягуватимуть такі транспортні засоби. 4 грудня до рятувальників надійшло повідомлення про те, що в місті Сторожнець по вулиці Чернівецькій через погіршення погодних умов, а саме налипання мокрого снігу, забуксував вантажний автомобіль та не може самостійно рухатись. На місце події було направлено аварійно-рятувальний автомобіль підвищеної прохідності, за допомогою якого було відбуксировано вантажний автомобіль до ділянки дороги, де водій міг самостійно рухатись. Працівники управління ДСНС регулярно проводять роботи з буксирування автомобілів як вантажних, так і легкових. Тому за необхідності кожен водій, який потрапив у халепу, зможе звернутися по допомогу до рятувальників. У разі виникнення подібних ситуацій хотілося б звернутися до водіїв, одразу телефонувати за номером 101 та залишатись на місці події до приїзду аварійно-рятувальних підрозділів. Також рятувальники проводили роботи з розпилення та прибирання повалених дерев. Дар'я Товпіч, Чернівецький, репортер телеканал «Чернівці».